А на вулицях Ріо-де-Жанейро лунає самба, у Бразилії офіційно розпочався карнавал. Символічний ключ від міста передали так званому королю хаосу. І так стартували національні гуляння. Фестиваль триватиме до початку посту. Наприкінці буде традиційне змагання між танцювальними школами самби. Цьогоріч частиною карнавалу стануть майже 7 мільйонів учасників, півтора з яких – туристи. Найяскравіші паради танцюристів відбудуться у Ріо та на північному сході Бразилії. Факти. Ми працюємо для вас.